Яких подарунків ти чекаєш від Святого Миколая? Я б хотіла собі більш такого вже позрослішого комп'ютера. А навіщо потрібен тобі саме комп'ютер? Ну, мультики дивитися. Бо вже всі диски поцарапані вдома. По DVD вже надоїло дивитися. А як ти думаєш, звідки Святий Миколай дізнається, що ти саме хочеш комп'ютер? Ну, його помічники підслухають. І потім кажуть, що кому якщо. Хто слухається, то і комп'ютера, хто хоче. Хто не слухається і хто хотів комп'ютера, то і різочку. А як ти думаєш, ти цього року що отримаєш від нього? Не знаю. То як ти думаєш, тобі Святий Миколай принесе подарунки чи не принесе? Ти все-таки цілий рік якою була? Більше слухняною чи не слухняною? Коли мені було 3 роки, то тоді я була слухняною, а тепер я стала не слухняною. А що змінилося, щоб ти стала не слухняною? Та мене просто ругають. За що? Не знаю. А що ти такого робиш? За що тебе ругають? Ну, може, бало всі тоді мене ругають. То як ти думаєш, Святий Миколай тобі покладе подаруночок чи ні? Думаю, що ні, і я буду вже слухача. Тебе Святий Миколай прийде з подарунками чи з різочкою? Не знаю. Думаю, з подарунками. Думаю. А чому ти так думаєш, що з подарунками прийде, а не з лозинкою? Тому що я був, що я послушний. А що ти такого слухняного робив за цей рік? Мамі допомагаю, а Жені. Женя щось плохо робить, а мамі я допомагаю. І бабушці. Не тільки папа і бабушка уділи. В п'ятницю приїдуть вечором, і вони уїхали в Вінницю в понедільник. А що ж ти їм таке допомагаєш робити? Все, що хочеш. Ну, наприклад. Рибака млю, у мене вдома рибака. Мальков там много. І рибок моїх много. Потом я їх помагаю кормити, потім я помагаю Жені сплавитися. А хто такий Женя? А моя сестра. Вона маленька? Уже повод сіськи отвлекатися. Ну як же ти справляєшся з Женєю? Що ти робиш? Вот легко і просто. Все делаю, что надо, Жене. Я с ней играю под столом. Чтобы она, если бабушка что-то там готовит, я с ней играю под столом по сутку. Тебе весело со строчкой? Да. Только не сильно весело. Не сильно весело, но стульчики на меня валят на спину, я их поднимаю. Скажи, будь ласка, якого ти подаруночка чекаєш від Святого Миколая? Конструктор. Який конструктор? Корабля. Корабля? А навіщо тобі конструктор? Я люблю конструктор. А як ти думаєш, звідки Святий Миколай дізнається, що ти хочеш саме конструктор? По письму прочитай. А ти йому листа писав? Ні, я ще не написав, напишу сьогодні. Пишеш? А потім що потрібно з цим листом робити? Мама на роботу забере і там почту здасть. Потім машина приїде і забере. І що далі буде? І повезе на морозу Миколаю. А це ти Миколай що зробить? Прочитає і купить. А потім? Потім принесе під подушку. А як ти думаєш, що потрібно робити, от щоб приходив Святий Миколай до діток?
слухача.